Прокидаємось. У вас два будильники. Ви явно любите свою роботу. Моя філософія. Якщо робиш справу, роби її на 110%. Топові детективи на НТН. Вважайте це моїм робочим місцем. Дивися, не проспи. 100 присідань і сну, як не було. Та ви ненормальні. А вже ж. Елементарно. Ви усю ніч не спали? Я тут закопався у матеріалах про одне нерозкрите серійне вбивство і втратив лік часу. NCIS. Полювання на вбивцю. З 29 січня на НТН. Як ти потрапив у морську поліцію? Раніше я дотримувався правил, а потім познайомився з вами.